В обласному господарському суді розглянули справу щодо дитячого табору «Лісова пісня» у Борщові. Судовий процес триває 2,5 роки. Сьогодні відбувся розгляд по суті. Прокурорка Ольга Фігель каже, позиваються до директора закладу, щоб той визнав державну частку у власності табору. Жінка розповідає, заклад зареєстрований у 1994 році, держава вкладала гроші в ремонт, а директор каже, що власник – лише він та його родичі. Зараз табір працює, але контролю, який власник мав би здійснювати, за словами жінки, немає. Цей заклад працює з наявним директором, а без засновників і власників. Тобто установа діє безконтрольно. Так не може тривати надалі. Це впливає на безпеку перебування дітей в цьому закладі. Держава претендує на 43%. Це дасть можливість внести в реєстр дані про те, що держава є власник. І тоді держава зможе хоч щось зробити з тим, щоб заклад функціонував належним чином. Адвокат відповідача Андрій Шамборський під час судового засідання державну частку у власності табору заперечив. Чоловік каже, немає документів, які б це підтверджували. Ми не заперечуємо факту того, що відповідні державні органи і організації могли спрямовувати якісь кошти для пансіонату, але для цілей капітального будівництва там чи покращення тієї чи іншої сфери діяльності. Але це не були кошти спрямовані на формування статутного капіталу. Факт спрямування таких коштів, воно не свідчить про те, що держава є власником чи має частку власності. Тому ми, звичайно, проти цього заперечуємо. Після того, як суддя заслухала обидві сторони, вона оголосила перерву. Наступне засідання у цій справі відбудеться 8 червня. Анастасія Чичко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.